Твої сини, святий Боже, сини, крімні сини, безсмертний, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помолимося. Господи, помилуй. Творче і будовниче людського роду, джерело благодаті духовної, подателю вічного спасіння. Сам Господи, пошли Духа Твого Святого із вишнім благословенням на вулицю Оцю, названу на честь і пам'ять святого Йоанна Павла ІІ. Хай стане вона для всіх, що шукають Тебе, Господи, однією із доріг до Тебе, як і мови. Я є дорога, правда і життя. Амінь. Благословення всемогучого Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на це. І перебуває завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Дай Боже, щоб цей проспект, яким будуть їх їздити люди на роботу, додому, на закупи, до ринку, на навчання, нехай наявність такого проспекту в нашому місті стягає на наше місто заступництво цього великого святого і любителя людей, і любителя України. Я дуже тішуся, що сьогодні святий Іоанн Павло ІІ не тільки присутній в своїх мощах, в наших церквах, але також в публічних містах, так як парк, як дорога, вулиця. І дуже дякую голові міста Львова за цю децизію, за це рішення, що ця вулиця також носить його ім'я. І я вірю, що він буде добрим нашим покровителем для нас, для всіх мешканців цього міста і не тільки, і буде таким добрим проводником до нашого дому Бога, нашого Отця. Слава Ісусу Христу! Місце, де зустрічається з багатьма особами наш глава церкви, патріарх Святослав. Це місце окроплене потом багатьох людей, які працювали, зносячи ці будинки. Сьогодні саме в цих будинках навчаються семінаристи, студенти, богослови. Сюди приїжджають гості з України і з інших міст, з інших країн. Хочу передати усім вам найщиріше вітання від глави нашої церкви, Блаженнійшого Святослава, з яким годину тому назад спілкувався, і він думками і молитвами разом з нами в сьогоднішніх заходах, які переживає місто Львів. Слава Ісусу Христу!